З Європи до України принесло повітря з токсичним газом від вулкану на Канарах. Українські синоптики повідомили про підвищений рівень концентрації діоксиду сірки. Однак заспокоїли – забруднене повітря на висоті 10-15 кілометрів, тому жодної загрози для людей немає. Можливий слабокислий дощ. Та, за словами вчених, для навколишнього середовища небезпеки немає. Крім цього, найближчими днями обіцяють сильний вітер, який вижене забруднене повітря з території України.